Дмитро Серветник – учень 10 класу Миколаївської спеціалізованої школи Академії дитячої творчості. Хлопець говорить, навчаються дистанційно за допомогою різних програм та додатків, а також слухають телеуроки «Всеукраїнська школа онлайн». Підсумкові роботи також складають дистанційно. Ми складаємо контрольні роботи, вони проходять у онлайн-режимі або у режимі тестів, або нам просто скидають завдання і дають термін, за який ми повинні їх виконати. Нам кожному індивідуально присилають оцінки, тобто вчитель одразу у такому ресурсі, як Google Classroom, ставить оцінку за виконану роботу. Дмитро говорить, різниця між уроками в класі та дистанційно полягає у живому спілкуванні. Об'єм знань є однаковий, тому що ми працюємо за нашими підручниками і слухаємо різні онлайн-уроки. Дехто із учнів не на камеру говорять. Дистанційне навчання має багато недоліків. Діти не завжди мають доступ до класного журналу з оцінками. Виконання робіт учнями часто залежить від технічних ресурсів, які підводять, що зменшує бал. Та ще не всі вчителі розібрались із ресурсами, через які тепер мають викладати матеріал учням. Директор Миколаївської спеціалізованої школи номер 22 Петро Богун говорить, при організації дистанційного навчання в їх закладі зважали на технічні можливості педагогів. Ми зважували на педагогічну свободу вчителя, якими технічними засобами він володіє, наскільки він може організувати роботу чи через зум-конференції навчання, онлайн-навчання, чи різні дистанційні платформи Google Class, Google Classroom, чи це може бути Viber на навчання, чи це може бути Moodle-платформа. Тому вчителі визначалися, заступниками директора розписували, як краще, що краще. Анастасія Сорока цього року закінчує навчання у школі. Планує вступати до університету та готується складати зовнішнє незалежне оцінювання з 4 предметів. Каже, готова на 60%. Ми маємо зараз набагато більше підготовчих занять, маємо більше часу для саморозвитку, це також важливо. Наші вчителі намагаються нам допомогти, але ніхто не був готовим до цього і, безумовно, це складно. Я маю репетиторів, як і, мабуть, усі учні. Зараз це необхідно. Готуюсь самостійно, та також ми вчителі нашої школи проводять консультації, допомагають нам усіляко, щоб ми засвоїли матеріали та були готові. Анастасія говорить, від початку карантину її життя стало складнішим. Кількість знань, яку треба здобути самостійно, збільшилась. Та не завжди технічно можна одразу передати свою роботу чи вчасно пройти тестування. Деяку інформацію дуже складно опрацювати самостійно, десь щось не зрозуміло, щось не написано детально в підручниках чи немає якихось відео. Сервери не витримують великої кількості учнів на платформі та великого обсягу роботи, і тому ми не одразу можемо пройти усі завдання і отримати оцінки вчасно. Директор 22-ї школи Петро Богун говорить, в кінці травня всі учні матимуть оцінки за семестр та підсумкові за рік. А учні випускних класів отримують допомогу та консультації вчителів для успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання. Ми сподіваємося, що якщо будуть карантинні заходи пом'якшені, то вже в червні місяці вони, може, вийдуть до школи на якісь консультації, бо буде пробне ЗНО, потім основна сесія. Але 29 травня ми закінчимо навчальний рік з перевідними класами. По закінченні навчального року батькам надішлють річні оцінки дітей через електронні засоби зв'язку. Школи отримали від Міністерства освіти і науки України рекомендації щодо організованого завершення навчального року. Втім, нормативних документів, на які повинні орієнтуватись заклади, направлено ще не було. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.